Доброго здоровечка! Сьогодні ми проговоримо про топ-3 причини випираючого живота. Пам! Значить, будемо з вами говорити конкретно. Будемо говорити те, що накипіло. Тому що багато людей, які мають дискомфорт при спілкуванні з іншими людьми, на прогулянці, коли одягаються біля дзеркала, вони бачать випираючий живіт, і це не додає ментальної сили. Як пиш, лише в цьому була проблема. А ще деколи це завантажує їх, з головою вони поринаються в депресію, в стани дієт, голодування і тому подібного, ну тобто знущання над своїм організмом. Поїхали! Перша причина – це все дуже просто. Надниринковий тип. Надниринкові, ви знаєте, виробляють нам гормони стресу, виробляють їх постійно для того, щоб забезпечувати наш, ну, відповідно, життєвий рівень. І не говоріть, що гормони стресу – це погані гормони. Якщо б вони були такі погані, багато людей не могли би виконувати свою функцію в даному випадку, тому що їх би без стресу давно вже не було на цьому світі. Маленький стрес все рівно необхідний нашому організму, щоб зробити, згуртувати, тобто в критичних ситуаціях вивести вас на рівень виживання. Але коли багато стресу ментального, коли людина сидить на роботі, в неї торкається велика кількість інформації зі сторони роботи, торкається велика кількість інформації з дому, тому що є багато роботи, яку потрібно зробити, фінансова інформація, якісь стосунки з кимось неналагоджені, та? І багато інформації прокручується в голові. Та, ми люди, ми це все абсорбовуємо, ми це все впитуємо, ми стаємо залежними. І на цьому фоні починає вибудовуватись такий надмірковий, підозрілий, хитренький такий тип накопичення жиру. Ось зараз ми будемо розбирати, що це таке. У більшості випадків гормон, який виробляється саме надирниками, це кортизол. Це кортизол, який допомагає нашому організму в екстрених ситуаціях працювати, ну, можна сказати, на всіх фронтах. Він активовує нас зранку, так? Це ранковий гормончик, його ще називають. Або він виробляється тоді, коли, наприклад, у нас багато глюкози. Ви знаєте, що у нас є баланс глюкози 0,1% в крові. Коли, наприклад, інсулін при великій кількості їжі не справляється, починає підніматись кортизол і розрулювати всю ситуацію. Тобто інсулін, коли вже підшлунково виробили, його достатньо немає можливості, він тоді приходить на допомогу, розрулює ситуацію. Ось це розрулення ситуації якраз відбувається з накопиченням печінкового жиру, ось в клітинах печінки, ну і звісно також де вже в локації живота теж накопичення. Відповідно його називають наднирковий тип. Я б назвав також його і печінково-наднирковий, тому що наднирковий ще, до речі, є тоді, коли, наприклад, працюють погано гормони, які працюють з виведенням вологи самої з нашого організму та водички. То це на фоні, наприклад, калію, магнію і також натрію. Але це зовсім інше. Тому якщо ви відчуваєте, що у вас є багато стресу, перша причина, яку ви вже знаєте, яку ви можете потрішки розколупувати, щоб допомогти своєму животу, ви вже також її можете використовувати прямо зараз, прямо сьогодні, з моменту перегляду цього відео. Ну і номер два. Давайте я не буду далеко відходити. Візьмемо знову ж таки локацію. Те, що говорив тільки що, це говорив про печінкове відкладення саме жиру і надниринкове відкладення жиру. Та? От хотів би зробити акцент і вивести на пункт номер два печінкове. Як правило, коли ми з вами споживаємо будь-яку їжу, відповідно, в шлунок вона потрапляє, ось, після чого вона з кислотою, яка би мала бути в ідеалі, звісно, там від кількості їжі, від подразників, залежить, яка буде кислотність у шлунку. В ідеалі вона може бути там 1,2, 1,5 до 2. Та? В більшості людей, на жаль, особливо ті люди, які мають печію, так, в таких в хороших формах, скажімо так, ось, в них недостатня кількість саме соляної кислоти, тобто її концентрація в pH, вона десь може бути навпаки завищена. Ось, тоді ферменти працюють не так, активація не так. І це не проблема, якщо далі, коли все переходить на тонку кишку, йде провокація цією кислотою і виділення жовчі. Відповідно, ця жовч, яка виділяється, вона має такий, як, знаєте, миючий засіб, свою таку своєрідну класну функцію. І коли от це все проходить, жовч виділяється в нормальній кількості, при великій кислотності, при подразненні. Ну, відповідно, жовчний міхур, печінка виробляє жовч, жовчний міхур її накопичує, йде хороше імпульсаційне виділення. Вибачайте за те, що я деколи можу спотикатися. Ось. І ми тоді отримуємо гарний результат. Тоді ферменти працюють, жири розщепляються, ну, якби pH зростає, відповідно, кислотність така
дуже класна. Але коли в людини кислотність шлунку дуже, наприклад, висока, може бути деколи до 3, як в більшості випадків проводять зараз дослідження, 3 pH, це, можна сказати, ні про що, там можуть деякі бактерії виживати. Тому що при кислотності 1,2 може вижити лише одна бактерія, якщо я не помиляюся, у нашому організмі. Тому ви це маєте знати, це треба фіксувати. І тоді вже жовч не буде так повноцінно виділятися, тому що подразника не буде, такої кислотності не буде, коли йде, наприклад, поступлення в кишку. Ви не отримаєте, відповідно, тих ферментів, тої жовчі, і розробка, переробляння, відповідно, буде відбуватися на нижчому рівні. Ось, максимально, що ви будете отримувати, це засвоєння вуглеводів. І це засвоєння вуглеводів, це своєрідне підняття, якщо ви ще їсте багато солодощів, особливо жиром або з білками, будете навантажувати, знову ж таки, печінку. От. І там печінкові клітини, вони з радістю будуть приймати цей стресовий цукор, тому що їм потрібен глікоген. Але коли, наприклад, вже переходить глікоген за 100 йде накопичення в білий жир. Але коли в печінці, відповідно, йде на фоні стресових гормонів накопичення, на жаль, така затримка глікогену, ну, ліміт глікогену, скажімо так, не буде, на жаль, вироблятися. Ви будете потрапляти в пастку постійно, накопичуючи, тобто роблячи маленьке ожиріння печінки. Так? Я думаю, що це не є один з ідеальних варіантів, але причину ви знаєте. Тому спробуйте, будь ласка, сконцентруватися, подивіться на початку та як ви відчуваєте себе, якщо часто відчуваєте печію, у вас там гастрит, язва, проконсультуйтесь з вашим лікарем, як виправити шлунок, допомогти йому, як зробити так, щоб ваша їжа приносила більше користі вашій печінці. Відповідно, не забувайте також споживати жири, особливо ненасичені жирні кислоти, які будуть допомагати вашій печінці, взагалі вашому організму у цілому. Шкірі, очам, зору, волосю, нігтям і тому подібному. Ну і, звісно, вашій цілі схуднути або набрати м'язову масу. Причина номер 3. Так як я наголосив попередньо, є білок, і велика кількість білка може перешкоджати нашому організму. Відповідно, це не зовсім те, що ви подумали, та для мозку, наприклад, висока концентрація м'яку, яка формується при переробці білка, так, вона шкодить. Але це зовсім поки інший варіант. Коли печінка не може справитись з білками, а вона своєрідний основний такий ферментатор, та вона допомагає нам займатися переробкою цих таких класних амінокислотних складових, пептидів, наприклад, або білкових структур, ми отримуємо з вами максимальну концентрацію, максимально засвоєння білків. Так? Але коли його дуже багато, печінка вона старається зі всіх сил виконати свої обов'язки. Але, на жаль, їй може цього не вдаватися. І тоді будується водяний живіт. Зауважте, якщо у вас буває таке, що зранку живіт якби в нормі, а під вечір він дуже сильно розпухає, прослідкуйте за кількістю саме білків, які ви споживаєте, оскільки ці білки можуть давати вам перешкоди. Перешкода ця не є зовсім такою, знаєте, серйозною. Так? Але для початку я б на вашому місці подивився сечову кислоту в вашій крові. Тобто також перевірив аналіз креатиніну. Тобто це розпад своєрідного білку, так, от якщо на фоні брати сечова кислота, вона виробляється, також виробляється ось додатково з пурінів, які є, наприклад, в м'ясних продуктах. Нуклеїнові кислоти, скажу так, якщо ви захочете загуглити, ви собі це загугліть, подивіться, це буде дуже цікаво для вас. І ви побачите, що велика кількість розпаду білка, саме елементів його розпаду, можуть приносити шкоду нашому організму. Тому якщо ви перевірите креатинін, якщо він буде завищений або сечова кислота, ви можете вже зробити собі акцент на те, щоб трішки зменшувати кількість саме білка, тому що забагато білка не зовсім добре. Багато дієтологів, тренерів і тому подібних людей, які спеціалізуються, вони додатково вам будуть казати, їж білок і будеш худнути. Але ваш організм, можливо, не зовсім це й очікував, тому що йому потрібна навпаки допомога і допомога іншими елементами. Так? Я не буду сперечати, що потрібно багато мінералів, типу цинку, селену, йоду, заліза і тому подібних. Так? Повний склад амінокислот повинен бути. Це 100%, особливо незамінних. Але коли в організму їх забагато, ви будете мати водянистість, у вас буде розпухати лімфатична система, а ще якщо буде збій натрію калієвого насосу, ви будете просто, може, розпухати на вечір до 5 кілограм. І це нормально. Я працюю з людьми, з клієнтами, які до мене звертаються, і ми деколи з ними робимо спуск саме ось цієї водянки такої, так, аміакової. Ну, я б сказав, що цей процес, він не є найважчий, попередні важкіші, та? Але все рівно приверніть увагу на оці аналізи, зробіть так, щоб від завтра ви вже контролювали свій склад, наприклад, так, в організмі. Водянистості, розпухлості. Прослідкуйте, чому ваш організм це робить. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал,
клацайте на цей дзвіночок, щоб були нові відео і були першими, хто їх побачить, щоб ви абсорбовували цю інформацію, ставали кращими і допоможіть також тим людям, які це потребують. Можливо, ви знаєте людей, які десь губляться в вирі інформації, діліться цим відео. Можливо, ви їм допоможете, будете останньою їхньою надією. Дякую за перегляд, гарного вам дня. Па-па!